Ми вітання в ефірі «Гість міста» на Центральному. Вже традиційно 23 квітня в Україні відзначається День психолога. Іноді говорять, що психологія – це наука про душу, але в матеріалістичному розумінні з нею виключено дослідження самої душі. Однак психологія як наука і не прагне зайняти духовну нішу людської культури. Її доля – це пошук закономірностей і особливостей виникнення, формування і розвитку психічних процесів і психологічних станів людини, властивостей її психіки та поведінкових характерів. Як це бути психологом, ми сьогодні будемо говорити з нашою гостею Марією Собко. Вітаю вас! Марія, так склалося, що в Україні багато людей, хворих чи здорових, скептично налаштовані до роботи психолога. І візит до такого лікаря, часто сприймається дещо упереджено. Чи важко буває переконати пацієнта у наданні повноцінної психологічної допомоги? Перш за все, такий страх, він зразу вже зникає, коли люди приходять на прийом до психолога. Так вони можуть казати, що це страшно, або такий страх, він перш за все пов'язаний з тим, що вони не розуміють, до кого вони йдуть. Вони плутають такі поняття, як психіатр, психотерапевт і психолог. І тому, коли вони приходять до психолога, вони вражені тим, що їх там не будуть залякувати, або їм не будуть ставити якісь діагнози, тобто, перш за все, це така дуже приємна бесіда з приємною людиною, і вони потім цей страх проходить. Тобто, потрібно прийти, і тоді вже цей страх, він зникає. А переконати людину прийти важко? Вона повинна сама захотіти, тобто переконувати можна, але якщо немає бажання, то можна показувати так, наприклад, на майстер-класах, або коли проходить в груповій формі, психологічні тренінги, краще на такі заходи прийти, подивитись, тоді вже якось можна отримати бачення того, що таке психологічний тренінг, робота з психологом, а потім вже звернутися на індивідуальну консультацію. Тобто таким шляхом краще за все переконувати, через дію, так скажемо. Що найважливіше в роботі психолога? Це вміння слухати, любити людей і, для мене, я вважаю, перш за все, професійно розвиватися, тому що ця професія, як і лікаря, наприклад, вона передбачає те, що людина протягом всього життя буде професійно розвиватися і не стояти на одному місці. Тому, якщо ти не любиш людей і не вмієш їх слухати, буде важко. І, звичайно, повинна бути витривалість до фізичних навантажень, до емоційних, тому що це досить така складна робота. І якщо не вміти відволікатися від всього, то можна наприкінці робочого дня просто ні з ким не розмовляти. Тому ось в такій якості, як вміння слухати, і вони є найважливіші, так скажемо. Чим ви керувалися, коли обирали собі професію? Я розкажу такий секрет, що мені завжди подобалася робота психолога, але я також колись сказала, що хочу бути філософом. І в мене позаду 4 роки філософської освіти. Якщо хтось знає, то психологія, вона як така також галузь філософії, і до якогось часу психологічний факультет, він був філософським, так скажемо, як такою відкою його. І тому 4 роки я присвятила філософії, і потім, коли вже в мене сформувалося мислення, так скажемо, і я можу сказати, що я на філософському знайшла себе як людину, то тоді я вирішила, що я вже готова для того, щоб поступати на магістра, на психологію, і надалі отримувати практичні навички і розвивати себе вже як в такому професійному напрямі. Тому що я для себе поставила такий пріоритет, що спочатку я потрібна сформувати себе як особистість, а потім вже йти у професійному напрямку психолога. Тому ось такий шлях я обрала. З ким вам доводиться працювати і з ким ви найбільше любите працювати?
Я працюю з дітьми від 7 років і закінчуючи підлітковим старшим віком, це 16-17. Найбільше я люблю працювати, мабуть, з віком 12-14 років. Це такий проміжок віку саме для мене цікавий, бо вони, підлітки, схильні швидко дуже мінятися, в них кожну хвилину може міняти, ну, як ми знаємо, настрій, і дуже цікаво слухати зараз, як вони сприймають світ, тому що вони набагато знають більше, ніж ми, і дуже від них можна багато дізнатися інформації, тому мені дуже з ними цікаво, і як на відміну від багатьох людей, які кажуть, о Боже, підлітки, що ми з ними будемо робити, то мені дуже з ними цікаво працювати, і я люблю з ними працювати. А як на вас реагують підлітки? Вони реагують так, що якщо молодий спеціаліст, то у нас з ними досить така, можна сказати, ну як на одній хвилі, так скажемо, тому що ну я не досить старша від них набагато, і вони розуміють, що якось можна там при мені і більш розслаблено вести себе, більш тоді вища довіра, вони можуть розказувати про свої проблеми більш розкрито, і тому ну якби я ще не так давно сама була підлітком, і я це більш також, вони бачать, що я, як можна сказати, нещодавно пройшла цей шлях, да, і можна довіряти, тому добре відносяться, і це сприяє нашій з ними спільній праці. А з якими, скажімо так, проблемами до вас найчастіше звертаються? Проблема спілкування в колективі, проблема вирішення конфліктних ситуацій. Також багато звертаються з підлітки з проблемами, що вони кажуть, ми невпевненість у собі. Це така одна з нарозповсюджених проблем. Отакі, можна сказати, найчастіші, які зустрічаються. Як молодий фахівець може продовжувати навчання? Як ви самі вдосконалюєтеся? І чи можлива якась самоосвіта? Так, звичайно. От зараз я переді мною, так скажемо, стоїть вибір проєкту. Це психотерапевтична освіта, я вибираю напрямок, і це ще 5 років старанної праці, психологічного, психотерапевтичного досвіду особистого. Тобто це є такий важливий крок наступний у моїй освіті. І тому, ну, загалом потрібно відвідувати весь час майстер-класи психологічні, також слухати досвід інших психологів, ділитися з колегами цим досвідом. Тому це такі, ну, їздити на конференції. Тобто зараз у нас варіантів для розвитку дуже багато. Тому ось, ну, головне це якби зараз вибрати психологічний, психотерапевтичний проєкт і далі розвиватися в цьому напрямі. А що значить психотерапевтичний напрям? Що він передбачає? Що мається на увазі? Це більш, як скажемо, ну, психолог, він не може працювати, ну, проводити таку більш глибоку корекційну роботу. Тобто психотерапевт, він вже може більш глибоко роботати з емоційним станом людини, з її психічними проблемами. Тобто це не такі поверхневі, а більш глибокі психічні процеси, які вже можемо далі опрацьовувати. Тому що, ну, це вже така більш ювелірна, цікава робота психотерапевта. Ну, і, звичайно, цьому потрібно ще довго навчатись, так скажемо. Так, я можу зараз проводити такі більш легкі, да, психологічні втручання, да, так скажемо. А після проєкту це вже більш серйозна робота як психотерапевта, так скажемо. Які хобі мають психологи? Я маю досить цікаве хобі, я ще й фітнес-тренер. То, ну, можна сказати, що це моя друга професія, і я дуже обожнюю. Якби це для мене, як знаєте, така емоційна розрядка. Тому що коли психолог, можна сказати, займається з дітьми, це напружена робота і емоційна, то коли я просто приходжу потім в зал, це дуже розслабляє. Ну, хоч там також контакт з людьми, там також це робота, але вона інша, і мені дуже
дуже подобається. Ну, ти бачиш, що танцями я займаюся 4 років, і взагалі спорт я дуже люблю. Ну і звичайно, я подорожувати обожнюю, також книги, не забуваю свої філософські починання, так скажемо. Я дуже цікавлюсь філософією, ораторським мистецтвом. Мені ці всі такі базові навички, які ще в університеті отримала, я їх намагаюсь продовжувати і не закидати, так скажемо. Тобто вам мало проводити корекцію душі, ви ще хочете коректувати тіло людей, вам це подобається. Так, у комплексі, так скажемо. А розкажіть, що таке школа іміджу? Школа іміджа – це проєкт психологічний, він в нас вже існує 3 роки в Полтаві. Взагалі він для всіх вікових груп, як і для дітей, для підлітків, так і для дорослих. Працюю там я і в нас ще головний, так скажемо, керівник цього проєкту Івлєва Ірина Олександрівна. Вона працює насамперед з дорослими групами. Що це? Вона, ну, якби ця вся сама програма – це психологічні тренінги на різноманітні теми. Тобто це і те, що ми вже з вами казали, на роботу у спілкуванні, як в колективі себе поводити для дітей, робота з впевненістю, з самопізнанням для того, щоб людина себе краще осмислювала і виставляла для себе пріоритетні напрямки розвитку. Тобто все, що сприяє психологічному розвитку, розвитку особистості, розуміння своїх емоцій, почуттів, стосунків один з одним, цьому всьому присвячений наш проєкт, так скажемо. Тобто... Де і ким ви себе бачите років так через 10? Через 10 років я вже себе бачу психологом з великим досвідом, так скажемо, роботи. І в мене є така мрія, щоб школа іміджа, вона розвивалася і надалі, і, можливо, переросла вже в таку, хто знає, справжню школу, чому б ні, яка така приватна, так скажемо, школа, яка буде присвячена розвитку нашого молодого покоління, тому що я, ну, мені... Кожен раз вражає, як в нас діти мислять, і мене це дуже тішить, що в нас є такі діти. І я сподіваюся, що хочеться дуже, щоб вони розвивалися і надалі в нашій країні, і надавати їм як більше можливостей, тому що це дуже класно, що вони в нас такі є. Тому цьому б я присвятила через 10 років себе ще більше, так скажемо. 23 квітня – День психолога. Ви, як молодий спеціаліст, який раз будете святкувати це професійне свято? Та, мабуть, от вже 3-й рік, бо я ще й святкую і День філософа, як ви вже тепер могли зрозуміти. А так, ну, ще в нас є міжнародний день психолога. Є ще День психічного здоров'я. Так, тому їх дуже багато цих всіх свят, але і от 23 квітня, так, це також безперечно свято для мене. Дякую за розмову. Дякую вам. Я нагадаю, гостею нашої програми сьогодні була психолог Марія Собко. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. Побачимось на телеканалі «Центральний».